Підсумки премії «Блогер року» нікого не здивували. Так приємно на самом деле. В двох номінаціях було, а я тільки селебріті. Олег Скрипка став на коліна. Це будуть медитації мої авторські, це будуть співи, це будуть естетик танці. Та нарешті з'явився наставник, на якого ми заслуговуємо. Ну і так теж, типа, і визначаєш, типа. Тож, саме час дивитись новорічний випуск «Дурнів дивиться сторіс». Поїхали! Хоч не браковано цього разу. А у нас... Це що за... Стася Макеєва, 1,3 мільйони читачів. Мама з вогником. Тут про велике та красиве кохання, здається, має бути написано, але в неї велике і красиве кохання. Рілси в них є, про доньку Мішель, жопний контент. Надіюсь, ці різні розділи. 2,7 мільйонів в тіктоці. Со Стасьоном, конечно, такие красивые, просто капец. Ми такі, як чушки, поїхали забирати свої награди. Це вона замужем заміжня за цим чуваком? Ні, він же камінг-аут зробив. Що зробив Comedy Club? Со Стасьоном, конечно, такі красиві, просто капець. Приїхали забрати нашу нагороду топ-інфлюенсер і топ-селебріті. Почему же смешно так стало? Ого, це топ-інфлюенсер і топ-селебріті? Нічого собі. Це ця Стася Макеєва? Ні, ну так називається. Я в своїй категорії перше місце отримав. Стася в своїй категорії теж перше місце отримала. То ми якісь статуетки... Благодаря, кстати, вам. Ви голосували. Да, тому ми вам дуже сильно дякуємо. І зараз вам покажемо, що ми отримали. 2 награди в різних номінаціях. Льонь, Стася отжала ще одну. У мене там 2 нагороди немає, звичайно. Ви там нічого не переплутали. Ребят, ну дуже красиво. Ми, звісно, дуже раді. Ого, і такі нагороди! У мене своєрідні стосунки з цією премією. Вони чомусь другий рік поспіль, або може вже третій, додають мене в це голосування. Я принаймні 2 роки знаходив їх контакти, ввічливо просив на самому початку цього голосування, просив мене видалити, бо я не хочу. Там насправді були такі персонажі, особливо цього року, що типу знаходитись з ними разом в одному голосуванні і змагатись з ними за те, хто кращий блогер країни, ну сильно не хотів. Взагалі я до премії ставлюсь дуже неоднозначно, і кожен раз вони мені відповідають: ні, ми не видалимо, ми не хочемо видаляти, у нас свої правила. Тому, користуючись можливістю, хочу сказати, журнал «Фокус», ви хуй. І ваші правила редакційні хуй. І теж бажаю вам змінити свої правила і мати повагу до людей. Розумієте, це взагалі дуже маніпуляційний конкурс. Тобто, нащо він взагалі проводиться? Вони беруть там умовно 200 найпопулярніших людей українського сегменту інтернету, додають їх туди в розрахунку на те, що ці люди будуть закликати своїх підписників голосувати. А там ти маєш перейти якимось чином, мені здається, зареєструватись. Коротше, просто робити безкоштовні переходи на цей сайт «Фокус», який в свою чергу потім буде ставити платні публікації про політиків, економічний розділ буде забивати. Тобто вони будуть використовувати людей, яких вони і номінували на цю премію, як своїх амбасадорів, безкоштовне джерело трафіку. Ну, просто я не вважаю, що це адекватна поведінка, тому прошу кожного разу мене видалити. Звісно, вас ніколи не закликав голосувати за мене і так далі. І, до речі, так роблю не тільки я. От ви можете подивитись, цей пан Олег, він кращий блогер чи селебріті, щось таке, і за нього проголосувало скільки-то тисяч людей. А, наприклад, всього 400 людей проголосувало за пана Птушкіна, який, я думаю, що нікому і в голову не прийде, що, пан Птушкін менший блогер, ніж, причому в сотні разів, ніж цей пан Олег. Отже, це маніпулятивна штука, і люди, деякі просто їм подобаються премії, це вони викладають, закликають знову і знову, переходьте, голосуйте, у мене вже 2-е місце, 3-е місце, я там зараз виграю. Не знаю, якщо вам подобається працювати безкоштовно на журнал Focus.ua чи сайт, будь ласка. Знову ж таки, я знаю, що прямо зараз багато людей з редакції дивляться цей уривок, принаймні, може, не всю програму. Зробіть, будь ласка, докладіть зусиль, щоб мене не було наступного року. Я не буду все одно викладати ваше посилання ніколи. Тому ви на цьому нічого не заробите.
Красавиця стоїть довольна. 2 нагороди. Ого ж, 2. І видно, що економічно цей конкурс, він все ж таки не сильно так спрацював, бо нагороди по 100 гривень роздали. Це, звісно, подивлюсь, скільки така штука коштує. Це знаєте, як називається? Це... Таке уявити навіть неможливо. Коротше, якщо ви захочете замовити собі таку штуку, це називається меню-холдер. 139 гривень, шановні. 139 гривень. Бом! Аж 2 дали? Да. Так приятно на В самом 2 деле. номінаціях було, а я тільки селебріті. Ну, видите, до той номинации мне еще далеко, как бы, понимаешь? Я всего лишь стиль життя, и что еще? І інстаблогер, ні? И рейтинг року. Чи топ-інфлюєнсер, щось таке. Чому це в під'їзді десь відбувається все? Якось неурочисто зовсім. Там Кенді ще не забрали. А, Кенді Суперстар теж щось виграла. Не забрала. А, вона не забрала. Блін, не знаю, може її ставити вже нікуди. Это мои первые награждения, Ні, другі. именно блогерские первые. Ну ти там ще волонтер року. Ну, это волонтер. А это другой. Це Що ж, я вітаю, доєднуюсь до найщиріших, найтепліших привітань до цих вельми шановних панів. Приєднуюсь і схиляю голову. Думаю, що і волонтер, і селебріті. Я думаю, що багато хто мріяв би просто проїхатись з поверха фокусу на перший поверх разом з цими найвідомішими людьми. Ну, а ми дивимось сторіс далі. Шановні, знаєте це відчуття, коли гортаєш стрічку і здається, що всі навколо живуть життя сповнене успішного успіху. І вже підбили підсумки 2024 та склали ідеальні плани на 2025. Особливо сильно відчуваєш це зараз, коли досягнення інших та власні промахи тиснуть на нас з усіх боків. Але правда в тому, що ніхто не ідеальний. І ваш рік не обов'язково має виглядати як чийсь інстаграм. А як щодо того, щоб почати рік з турботи про себе. Ваше ментальне здоров'я – це основа щасливого життя. Якщо ви відчуваєте тривогу, стрес або хочете краще зрозуміти себе, спробуйте сервіс Mindly – платформу, яка допоможе знайти психолога, який підходить саме вам. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі. Та пройдіть тест, який допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. А за промокодом DURNIEV3 ви ще отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Відчуйте справжні зміни з Mindly у новому році. І ви точно пишатиметеся собою та своїми досягненнями. Дім. Реально через репутацію. О! Аня Трінчер нарешті! Анна Трінчер Official. 2,2 мільйони читачів. Прем'єра треш. О, я Анна Трінчер, запрошую тебе стати спонсором. Волошин поїхав, рубрика. Стати спонсором на імені, не зважаю вже. Скоріше ти пиши менеджеру і отримаєш знижку прямо зараз. Блін, з римою трохи складно, але чомусь це краще, ніж будь-яка офіційно видана пісня Ані Трінчер. Це просто такий джазовий стандарт. Ну, ти зрозумів, які іменні? На її іменини? Ань, купити тобі торт. Прокачай свій інстаграм. Вона що, рекламує гівавей?
Зараз я, Анна Трінчер, вам розкажу секрет, як за 5 секунд збільшити кількість своєї аудиторії до 40 тисяч підписників. Знову ці 5 секунд. До речі, хто не бачив, у нас в спонсорському розділі є новий випуск програми Make Me Scam, там де якась Олена Дрюма. Ми дивимося її курс, як за 5 секунд розпізнати чоловіка, відчувати себе в повній безпеці. Тому, якщо не бачили, доєднуйтесь. Випуск доступний спонсорам всіх рівнів. Ставай спонсором і розважайся. А мій секрет – це мій новорічний іменний. Я запрошую вас. Ти відрізаєш постійно слово? Воно ж заборонено. Заборонене це слово? Giveaway? Стати спонсором мого іменного і гарантую кожному плюс 40 тисяч підписників. А також подарунок – відеокурс по просуванню в Інстаграм. Ого, і подарунки ще. Блін, оце цього разу прямо охеренна умова. Саме ідеальний час прямо зараз. Пишіть менеджеру і дізнавайтесь ціни. Раптом хтось дивиться цю рекламу і раптом хтось запідозрить нас в рекламі giveaway. Нам хоч можна це говорити? І не розумію, що відбувається. Так, значить, ви дасте гроші, і Аня та інші її там друзі, знайомі, вони будуть примушувати своїх підписників чи закликати своїх підписників підписуватись на вас. Серед тих, хто на вас підпишеться, будуть розіграні якісь призи, от там, я не знаю, курс, якийсь там ще щось. Справа в тому, що як тільки розіграш цей закінчиться, і стане зрозуміло, хто в ньому переміг, ці люди, які на вас підписались, вони не автоматично, вони просто типу, нахер ви їм потрібні. Вони від вас відпишуться. Навіть якщо не відпишуться всі, то кількість людей, які відпишуться від вас, буде настільки великою, що Інстаграм подумає, що на вашій сторінці відбувся якийсь треш. Щось таке сталося з вашою сторінкою, що чомусь ще позавчора люди, які підписались, вони масово натискають кнопку «Відписатись». Тобто ваш контент став нецікавим. Тобто треба знижувати органічну видачу вашого контенту в стрічку. І якщо раніше у вас була сторінка, яка більш-менш комусь там показувалась, ви там, я не знаю, кафешку свою розкручували, або там якийсь особистий бренд, ще щось, то після таких маніпуляцій є дуже висока вірогідність, що вашій сторінці настане вплоть до того, що вам доведеться її закрити і відкрити нову, і почати все спочатку. Не дякуйте! А у нас... Олег Скрипка! Наче він прийшов. 68, розумієте, у Ані Трінчер 2,2 мільйони підписників, а у Олега Скрипки 68,2 тисячі. Олег Скрипка, ви не хочете на 40 тисяч підвищити собі кількість підписників буквально за 5 секунд? Буй-буй-буй. Олег Скрипка, країна мрій. Новічок? Новічок. Не було. З якимись іноземцями грає свою музику тепер. Вітаю вас, дорогенькі. Мене звуть Олег Скрипка. Я вас запрошую на свою практику, яка називається «Вайб душі». Олеже, братику, а Оля Горбачова чим буде займатися, якщо зараз ти вайб душі запустиш? Мені здається, цей пиріг не такий великий, скільки ратяк на нього повідкривалось. А Надя Мейхер, давайте якось поважати один одного. Прекрасний простір, Universum Hall, це 6-й павільйон ВДНГ. На початку цієї зими Олег Скрипка влаштовує феєричне шаманське рок-дійство. Він запрошує вас на авторську духовну практику. Вайб душі. Розумієте, щось реально відбувається. Аня Трінчер нещодавно в торгівельному центрі зробила кабінку для медитації. Щось таке було, я не знаю, чи воно досі є. Олег Скрипка проводить духовні практики. Кудись це все має прикотитись, врешті-решт. За своєю інноваційною методикою. Не так вже, знаєте, застаріла якась методика. А, це з 90-х ще. Ні, у нього інноваційна, щось новітні якісь методики. У поєднанні рок-музики та медитацій, практик співу і руху Олег провів тисячі людей, що шукають свій осяйний шлях крізь буремні терени сьогодення. Принаймні, у нього класний цей копірайтер, дуже поетичний. Тож, дорогі друзі, мила подруго, дозволь бреніти голосу своєї душі, хай струни потаємних марень зазвучать наповну. На тебе тут чекатиме незабутній духовний музичний суперінтенсив, присвячений дії енергетичного відновлення, дослідження прихованих ресурсів, долання явних і уявних перешкод, запуск програми переможця. Ні, ну...
Це, знаєте, коли цей цвях стерчить отак, і ти ходиш і чіпляєшся постійно. Блін, візьми молоток, забий назад його. Це буде. Що це буде, запитаєте ви? Шановні, це буде 4-годинний ритуал, що єднає... 4 години, а в туалет хоч можна буде вийти? Що єднає духовні практики та цілющу силу живої музики. За допомогою акустичних вібрацій, модальних та пластичних медитацій ти зможеш зануритись у потаємні підвалини своєї самості відповідно запиту. Це дає змогу долати пути набутих і спадкових вад душевного, фізичного плану та набути природнього стану цілісності. Олег, нащо так складно було писати «Запросіть мене хтось на корпоратив»? Грошей, бляха, нема. Це будуть медитації мої авторські, це будуть співи, це будуть естетик-танці, чайні церемонії, ну і лікування душі. І ще це буде наостанок. Так, у кого хвора душа залишається, всі інші до зустрічі. В цю важку пору я вас запрошую сердечно, Олег Скрипка. Ну, слухайте, для мене це абсолютний сигнал, що в Олега Скрипки, в якого досить давно не виходило нових хітів, а саме десь року з 91-го, «Весна прийде», це коли було? Давно, да. Ну, тобто, я до Олега Скрипки ставлюсь з повагою. Це реально жива легенда української рок-музики. Людина створила... Ну, так буває вже в музиці, коли якийсь автор створює дуже важливий, але всього-навсього один трек або два, і безліч в світовій музиці можна навести таких прикладів, і в нашій теж. Але він живий, він енергійний, він серед нас, він досить молода людина ще, тобто він може виступати, може грати. Тому люди, у яких є можливість і бажання влаштовувати якісь музичні корпоративи або привозити, запрошувати на свої, там, я не знаю, дні народження, весілля, ті ж самі корпоративи якихось зірок, запрошуйте Олега Скрипку. Це не безкінечна можливість. І судячи з того, що він готовий стояти на колінах і записувати запрошення на медитації, інноваційні технології, я думаю, що прайс буде, ну, такий нормальний, адекватний, можна домовитись. Запросіть його, поспілкуйтесь з ним, він фантастичний, він жива легенда, і хай він вам заспіває, і це буде прикольно, і це буде, ну, більш-менш якось, ну, адекватно, а не оце. Бо людинка вже викручується як може, він же не може з простягнутою рукою стояти. От бачите, він вже от таке щось придумав. Шановні, якщо ви запланували змінити стиль в новому році або оновити гардероб, то хочу вам нагадати про сервіс НП Shopping. Все максимально просто. Оформлюйте замовлення в європейському або американському інтернет-магазині. В полі адреса вводите дані з сайту НП Shopping. На сайті створюєте це замовлення, додаєте трековий номер. Не забувайте про промокод ДУРНЄВ. Для вас з ним буде 20% знижки на доставку. Ну і незмінно для нових користувачів, які ще ніколи не користувалися сервісом і тільки планують цим зайнятися в новому році. Діє знижка 150 гривень на доставку першого замовлення до 5 кг. Промокод прийде вам на пошту після реєстрації. Тож спочатку зможете скористатися ним, а потім вже і моїм промокодом. Вдалого нового року! Вдалого та економічного шопінгу! Наталія Могилєвська! Бам-бам-бам-бам-бам! 1,4 мільйони читачів. Наталя Могилєвська – співачка, акторка, громадський діяч. Школа у неї є. Друзі, як я вас люблю! Діма! Що, і Наталю теж не запросили на новорічні корпоративи? У мене сьогодні дуже святковий настрій, тому що сьогодні прем'єрний день. Від сьогодні Могилєвська в Телеграм. Бам! Я чекаю вас і відкриваю свій телеграм-канал. Ух, ти прям відкриваєш. Я думаю, це підготовка йшла повним ходом. Ми з моєю командою. Я буду ділитися з вами, як завжди, найкориснішим, найпотрібнішим. Оце коли вона щось їла в машині чи пила? Це був прогрів. А, прогрів?
найпотрібнішим, що я збирала за життя. На теми здоров'я, спорту, голодування. Якщо голодування, це краще на Могилевську підписатись, саме там в неї, зазвичай, знаєш, найкорисніші поради. Ні, хто, Могилевська, вона чисто в голодуванні, я думаю, дока. Вона і Далай-лама, через кому. Виховання дітей. Ви знаєте, що я 3 худла за життя. Ого, на відміну від більшості жінок. Я не знаю, мені здається, що худнути – це спорт національний. Дівчата худнуть прямо з дитинства постійно. 3 худла за життя, 3 на 25 кілограмів. Я знаюсь на тій темі просто все. Вибачте, якщо б ти 3 худла на 25 кілограмів, то ти або 175 важила, або схудла до 10. Це ж маніпуляція. Вона каже, що вона 3 худла на кожен раз на 25 кілограмів, але вона чомусь оминає той момент, що вона 3 набирала назад по 25 кілограмів. А може і більше, так. Бо ми не знаємо, в якому стані вона зараз. І я теж люблю всі ці, знаєте, балахоністі речі. Не тому, що це ультрамодно. Різні теми, особливо ті, що заборонені тут, в Інстаграм. Це, наприклад, такі гівавеї? Так, які теми? І кому цікаво, будь ласка, переходьте терміново по посиланню, бо воно буде дійсно лише 24 години. А потім що? Скільки зайшло, стільки зайшло, все. Треба було думати. І основне, канал закритий. Не та хуй, що заходь, то хочеш. А треба там трошки постукати в правильні двері, так? Кількість учасників обмежена. Дійсно поспішайте. Чому? Це як, я не знаю, ти в торгівельному центрі, там в акції якісь береш участь, і там кількість призів обмежена. Ой, наші редактори встигли, я читаю, бум! Яке щастя! Бо я розумію, що це явно вже давно вийшла ця сторіс, і я зараз не встиг би перейти за цим посиланням, яке б дійсно тільки 24 години. Бум-бум-бум. Друзі, як мені... Опа, так. Як закрутити цей рушник на голові? Це перша порада. Як вона миє голову і у неї не змивається макіяж? Приємно бачити, що всі ви підписуєтесь. Це неймовірно. Дуже приємно знати, що вам цікаві ці теми. А ще от просто мені завжди так цікаво, ти настільки зайнята, і у тебе прям реально маленьке віконечко часу, що ти не можеш просто привести себе до ладу, нормально вдітись в нормальний одяг і після цього кружечок записати. Треба от саме в цей момент, поки ти вийшов з ванни, у тебе тут накручено, саме зараз треба сушити волосся, і ти такий, пишу. Я просто вже вагітна своїми знаннями, і я лікую всіх навколо. Це вона що, натякає, що ці знання із Навчаю всіх навколо, і тих, кому це і не цікаво, і вони вже втомилися. Наприклад, мої діти і чоловік, так точно. Ага, от воно в чому діло. Я думаю, що якщо Наталя Могилевська вагітна цими знаннями, я хочу, якщо вже буду від неї їх отримувати, хоч пуповину хоч переріже, не хотілося б постійного цього з'єднання. Тому краще я буду дарувати свої знання тим, кому це реально потрібно. Не чоловіку і дітям, а, просто чужим людям. Доню, ти знаєш, як накрутити рушник? Мама, тим, кому це дійсно потрібно. Вітаю вас, мої любі, в Телеграмі вузько направлених темах з конкретними обговорюваннями. Тут буде таке життя, ви побачите, просто муа! Та ти що? Що ж там? Всім доброго раночку. О, бачиш, нормально, підсушилась, сіла, накрутилась. Починаю я свій день, звісно, що просто із гарячої води. Що може бути найкращим? Друзі, я знаю, що дуже багато із вас про це знають, але я все ж таки зустрічаю ще людей. Та-да, є люди, які не в курсі. Зустрічаю ще людей, хто не знає, що починати день треба із гарячої води. Це добре, що ця інформація залишається саме в закритому каналі. Ця інформація, знаєш, вона під грифом секретно. 40-50 градусів. 60 не більше, але й не менше. Ага, ух ти, дуже цікаво. Це контент несеться, капець. Друзі, я думаю, що не треба вам говорити, що вушними паличками користуватися не можна. Ти серйозно? До туалетного папіру дійдемо? Перше, лікарі кажуть, що там немає зайвої сірки. Вся вона потрібна. Серйозно? Скажіть мені після походу якогось, відригнути цю сірку просто на подушку. І вухо саме здатне позбуватися зайвої. Зараз, Наталя, стане зрозуміло, чому ваші останні пісні звучать наче із бочки. Тому що ви їх так чуєте. Ну, нормально. Чому не можна використовувати ці палички? Бо на них
вони ж не стерильні. На них є будь-який бруд, що завгодно, в тому числі і грибок, і далі. На відміну від повітря, яке оточує нас і заходить в вушний канал теж. Воно ж стерильне. Ну, заходить собі повітря, раз, нічого там нема. Далі ми лікуємо після того ці вуха і не знаємо, що робити. Ти Дім, цей, у Лора давно був? Ні, це унікальні знання. Я, до речі, таке вже чув в відкритих телеграм-каналах, але так несерйозно до цього поставився, тому що, думаю, інформація, яка отак відкрито подається, ну, вона точно якась маніпулятивна, знаєш. А якщо в закритому каналі та ще й Наталя Могилевська, золоті вуха нашої країни. Ні, ну, розумієш, Дімо, для тебе вухо, воно є, нема, в принципі, тобі ну, ти, що тобі там чути. А от людинка, вона, ну, перше, артист, по-друге, продюсерка, якийсь молодий талант прийде, скаже: Наталя Могилевська, послухайте, класна в мене пісня, не класна, якісь поради дайте. Вона ж має бути чисті, здорові вуха, тому вуха для неї – це інструмент професійний, і вона до ним доглядає, як за професійним інструментом. Те, що пхати у вухо паличку, яка пилиться, забруднюється у вас десь в ванні вже 1,5 року, бо люди купують зазвичай там якусь велику банку, і там, може, не всі шарять, на що кришка нужна. Окей. Пхати цю паличку в вухо, може, реально не найкраща порада. Але що вся сірка, яка там накопичується, вона сама якось звідти вийде, оце дивно звучить. Я знаю, що серед нас є лори. Зараз відкладіть, будь ласка, олів'є, що ви, ну, це, не наталкуйтесь. Напишіть в коментарях, ми закріпимо цей коментар. Чи це, ну, що робити? Бо, типу, окей, не пхати паличку в вухо може бути нормальна порада, тому що, дійсно, в ванні там то вологість висока, то ще щось там, я думаю, що там мікроби, в принципі, можуть дуже швидко розмножуватись на поверхні цієї палички. Теоретично. Але що робити тоді? Може якось побризкати антисептиком? Я не знаю. Ні, не робіть так ні в якому разі. Почитайте в коментарях. Ми вже закріпили правильний коментар, на нашу думку, або декілька коментарів, в яких описується, як правильно доглядати за вухом. А загалом унікальні знання. Думаю, що люди, які не встигли перейти за тим самим посиланням, яке було дійсно всього 24 години, зараз кусають лікті. Але методика залишилась всередині телеграм-канала, тому у них нічого не виходить. Шановні, саме час поставити закусіння догори цьому випуску. І таким чином привітати нас з Дімкою з Новим роком! Всі різні. А у нас людина, чиє ім'я ось уже більше 6 років нам заборонено говорити вголос. 4,2 мільйони читачів. Люк! У мене дуже проста історія. Я зареєструвалася на OnlyFans. Леся, зареєстрована на OnlyFans? Відповідь в кінці відео. І продаю свої фотографії, закриваючи при цьому своє обличчя. Правда це чи брехня? Ну, давай буде брехня. Ти вважаєш, що я не можу свої фотки продавати на OnlyFans? А я маю відповідати? Так. Та ні, думаю, що тут що може. Я б купив. Я б купив би. Ти знаєш це що взагалі? Ні. Сенс в тому, що ти кажеш якийсь факт, і твій опонент повинен сказати брехня чи... Ага, ух ти. Ти потім кажеш, ні. гадав він чи ні. Ага, і в чому суть? Він каже, що це брехня, що вона не на OnlyFans. Да. Я б купив ці фотки. Це брехня чи правда? Правда. Чи брехня? Ти сказав правда. Це правда чи брехня? Брехня. Ага. Це шоу, яке в стилі Нолана. Я вважаю, що можеш, але б не стало, бо в тебе нема такої потрібності. Ти що? Це правда. А як вона? А можна так брехати? А ну історію. Мені нещодавно в Дірект кидається Леся, там в Тіндері хтось використовує ваші фотографії. Я кажу, це я використовую свої фотографії. Це я зареєстрована в Тіндері. Я скрізь зареєстрована. І зараз зареєстрована на OnlyFans, продаю свої фотки. Це законно. Ну, я не знаю, що ти хочеш. Ну, це зараз на телебаченні вже не такі бюджети, як колись.
Тобто там фактично береш участь просто за впізнаваність, а потім вже як хочеш так крутись, хочеш діджей-сет якийсь зіграй, хочеш десь якусь пісню покажи. Ну, чи що вона? Ну, якщо вона не показує обличчя, що вона там показує? Отак руки фоткає? Да, може бути. Ось руки, $10. Ну, типу, так? Ну, відповідно, вона ж пісню показує. Тобто можна зараз подивитись на пісню Лесі Нікітюк. Чомусь, коли я про це думаю, так захотілося сільотки під шубою. З Новим роком! На жаль, ця сторінка недоступна. Ну що, народ, треба серйозно поговорити. О, цей хлопець у нас був. Я знаю, що більшість з вас харить реклама ігор в інстаграмі, коли це блогери роблять і так далі. Ми повертались до цієї теми там пару випусків тому, і дуже хуйово, коли людина на своєму прикладі починає розповідати, що вона в цих казино багатіє або виграє якісь гроші. Причому, ну так в тупу, типу, ось я там закинула 100 гривень, а от тепер у мене там 5 тисяч гривень я виграла. Дівчата, це так просто, це раз кнопку натиснув і собі крути собі ці слот-машини і вигравай. Оце дуже. Отже, слухайте мої партнери. Тобто ви, мої любі підписники. Я своє сторгував максимально, повірте мені. Тепер вирішувати вам. Що я пропоную? Цю суму ділимо 50 на 50. 50 мені, 50 хлопцям на допомогу. Я думаю, що ви знаєте, наскільки їм потрібні машини, дрони, все. Ви спитайте, а скільки може бути машин, скільки дронів? Але приблизно вам скажу. Це від 10 машин або від 50 дронів FPV. За лям продається. Тепер вирішувати вам. Перше ти бери, Діма. Беремо, працюємо, без питань, все звітую в сторіс. Якщо ні, я йду з чистою совістю і до цього питання більше не вертаюся. Загалом гарна спроба в Дмитра сидіти на двох стільцях з одного боку і заробити гроші, бо повірте мені, ці компанії, які представляють казино, вони шалені гроші пропонують, відповідно і нам теж. Не хочу називати цифри, але це дуже багато. Це в десятки разів більше, ніж платять звичайні рекламодавці. Звичайні рекламодавці, вони платять, типу, умовно, купують одну у тебе інтеграцію, або там, якщо це постійний більш-менш рекламодавець, він купує там 5 інтеграцій, просить знижку. Ну, це стандартні умови для всього рекламного бізнесу. Ці рекламодавці, які рекламують казино, хочуть купити рекламу казино, вони заходять такі 20 інтеграцій купуємо, платимо X3 від стандартної ціни, не будемо торгуватись, гроші вперед. Беріть. Коротше, це просто реально дуже важко втриматись. Зараз загалом наш бізнес, він, ну, як і весь бізнес в Україні зараз, переживає не найкращі часи, ви розумієте. Тому, коли тобі пропонують такі величезні гроші, складно втриматись просто. Ось людинка, їй важко відмовитись від них, тому вона хоче сидіти на двох стільцях, але, судячи з усього, не проканало, не прокатило. Можливо, він почав рекламувати це казино, і через це йому заблокували сторінку. Будемо і надалі слідкувати за цією ситуацією. Гарна спроба. Так, а у нас... Шановні, не дивлячись на те, що зараз свята, це не означає, що війна скінчилась. Отже, вона триває. І ми маємо продовжувати допомагати нашим силам оборони. Вже 3 роки ми займаємось тим, що забезпечуємо наших захисників та захисниць термобілизною. Загалом разом з вами передали вже більше, ніж 23 тисячі комплектів. Це, мені здається, немало. Тож продовжуємо збирати гроші на термобілизну. І задля того, щоб вам було цікавіше, розігруємо ось такий унікальний лот. Це останнє вироблене в Бахмуті шампанське. Ігристе. Ще й не просте, а Brut Nature Grand Reserve. Це якесь круте. Розігруються одразу 3 пляшки. Для того, щоб взяти участь в розіграші, треба задонатити якнайменше 200 гривень. Тобто донатити 200 гривень, маєте 1 шанс на перемогу. Донатити 2000, маєте 10 шансів. І так далі. Переможців оголосимо в наступному випуску «Дурнів дивиться сторіс». Посилання на банку під відео. Не проходьте повз. Термобілизна дуже потрібна в зимовий період. Уявіть собі, люди сидять в окопах, сидять на позиціях, це переважно на вулиці. Проводять дуже багато часу. Без термобілизни холодно, можна захворіти і взагалі некомфортно, неприємно. Тож донатьте, вигравайте такий унікальний лот. Думаю, цей ігристий напій – це просто щось
краще нічого не придумати, щоб відкоркувати, відкрити в день перемоги. Донатьте, допомагайте нашим силам оборони, посилання на банку під відео. І не забувайте, якщо ви донатите не з Монобанку, додавайте свої реквізити до переказу, щоб ми змогли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Хай щастить! Emotion – 98,9 тисяч читачів. Ема Антонюк. Різниця є. Заповнюємо бібліотеки новими книжками. Це ніхто не буде дивитись. Палає асиметрія. Новічок. Ема Антонюк, вона бере інтерв'ю. Раміна розповіла, як Ема Антонюк розмазала її особисті кордони. Ема Антонюк запросила мене на інтерв'ю. Я відповіла: Емо, я твоїй аудиторії не буду цікава. Оскільки багато працюю, немає можливості читати книжки. Я читаю, коли готуюся до інтерв'ю, щоб краще пізнати героя. Літературу, яка мені подобається, вибирала дуже давно. Ема пообіцяла, що не буде мене питати про книжки. Того дня лунала повітряна тривога. Я не була в ресурсі. Коли прийшла інтерв'ю, розпочалось питання про книжки. Коли я сказала, яка книжка мені подобається, мені відповіли: у тебе що? Магічне мислення? Людина з нормальною самооцінкою сказала: так, магічне, маю право. А я почала прогинатися, відчувала, як об мене витирають ноги. Я так хотіла сподобатися аудиторії Еми Антонюк, що дала розмазати свою самооцінку та особисті кордони. Для мене тоді зруйнувався світ, і я зрозуміла, що мені багато треба працювати самооцінкою та особистими кордонами. І сеансів 10 присвятила тому, що читала нові книжки. І сеансів 10 я присвятила тому, що більше не робитиму щось там, де відчуваю небезпеку і не зможу відстояти себе. Якщо йти на сутичку, то не жертвою, а мисливцем. What? Блін, Раміна, насправді героїня, вона нещодавно їздила в Покровськ і знімала там стендап. Покровськ, він напівоточені, і там дуже близько ворожі позиції. Звісно, що дострілює і артилерія, і долітають і впівдрони. Це просто сотні метрів. І вона не злякалась, поїхала туди, знімала там програму, щоб показати, як зараз триває життя в Покровську. Коротше, Раміна менше боїться впівдронів, ніж Ема Антонюк. Блокувала Раміну у всіх соцмережах. Я заблокувала Раміну у всіх соцмережах. А що таке? Вона тобі писала щось? Я їй писала. Я їй писала. Вона сказала неправдиву хуйню. От уже ж. В своєму подкасті. Одну неправдиву хуйню в своєму подкасті. І я їй написала, what the fuck, Раміна, ми ж двоє знаємо, що це не так. Угу. А вона? І вона така, іди нахер. Тобто вона не відповіла? Не буквально, але ні, відповіла. Ми хуярили. Прямо так. Знаєш, що смішно? Вона мені пише, ми читаємо з подругою, і подруга каже, вона читає і зовсім не розуміє, що вона читає. Вона відписує на зовсім інше. Я така, да. І вона мені пише: Ема, хоч ти багато читаєш, ти взагалі не розумієш, що я тобі пишу. Блядь, це як можливо говорити. Та що? Можна не обов'язково любити одна одну і стежити одну за одною. Можна не любити одна одну і не бути підписаною одна на одну. Так? Так. Блін, ми дожили до якогось моменту, де у нас сваряться зірки. Прикольно. Це всесвіт Марвел, на який ми заслуговуємо. Боже, це якась новорічна історія просто. По-перше, так приємно, так прекрасно, що у нас настільки наповнився персоналіями український YouTube, що вони вже відчувають якусь конкуренцію між собою і починають потихенечку друг друга покусувати. Але на відміну від біфів, які відбуваються в орків, наших північних сусідів, де б це не було. Це дуже мило. Я можу засвідчити, вони якось приємно посварились, одна одну забанила, нічого страшного. Думаю, що якщо на якомусь івенті їм доведеться ще зустрітись, вони залюбки поспілкуються мило і обговорять цю ситуацію. До того ж, Новий рік і, можливо, в наступному році нас всіх чекає щастя, примирення цих двох прекрасних леді. А у нас... Вадим Олександрових. 889 читачів. Рубрика No Name. Та новічок. Вадим Олександрович. Підприємець. Є-комерс. Наставник. 18 років. Що я можу сказати про товарку трошки? Це Т, це О, це В, це А, це РК. Товарка. Коротко, якщо сказати, то це. Тобі спочатку потрібно затестити самий товар.
Товар, лайно. Красива обгортка, погана юшка. Затестили далі. Затестити на аудиторію. Беріть. Затестити на різні креативи. Тобто під різні категорії людей ти должен включити мозги, блядь. Так стрімко знижується вік наставників, які хочуть продавати свої курси, що я думаю, що дуже скоро ми побачимо, як дитина в пологовому будинку кричить «Товарка!». Як можна зробити так, щоб та аудиторія чи... Я не розумію, він в вагоні купе це записує, чи де це відбувається? Ну і так тестиш, типа, і визначаєш, типа, якщо товар, типа... Та ні, це зрозуміло, що ти, не напрягайся так сильно. Якщо товар, типа, дійсно закриває його потреби, то... Ну так сходиться все, да, я дивлюсь по очах. Момент, коли він сам доходить. Ну, цей товар збільшиться попит, на мою думку. Я не знаю, напишіть в коменти. Ага, хто знає, да? Ця інформація для тих сильних духом людей, які хочуть заробляти більше. Ціна за курс всього $10. Плюс до цього всього безкоштовно отримуєте функцію зізвони зі мною. Якщо без зізвонів, можна за 9? Я не витримую цього. Що ви дізнаєтесь на курсі «Успішний товарщик. Повний пакет»? Успішний товарщик. Повний пакет. В курсі «Успішний товарщик. Повний пакет» ви дізнаєтесь, як знаходити популярний товар, як знаходити постачальника на цей товар, як копіювати односторінкові сайти, як підключати систему заявок, щоб вони приходили в телеграм-групу. Також ви дізнаєтесь, як підключати піксель. Нормально за $10, до речі. Береш цю хуйню, береш 40 тисяч підписників, трінчер, залітаєш в групу з приводу ушних паличок, потім залітаєш на концерт, хілишся там. І все. Потім ще можна на перші зароблені гроші купити фотку пісі людинки, чи ім'я не можна називати голос. Все. Ти успішний криптовалютчик. Як налаштувати таргетовану рекламу Instagram та Facebook покроково. Рекомендації отримайте щодо покращення налаштування таргетованої реклами окремо. Кому цікава тема товарка, ви зможете з легкістю записатися на курс «Успішний товарщик. Повний пакет». Не так, що складно записатись, а прям з легкістю можна, буквально там в 3 кліки. Покроково ви там всі ці етапи пройдете, навчання плюс наставництво. І зізвони будуть навіть. Отримувати зізвони 1 на 1 зі мною, а також з компанією, яка буде... Це ще не факт, мені так здається. Може і нікого і не буде. Чисто вдвох посидите. Яка буде участвувати на курсі, на навчанні і так далі. Шановні, ми розбираємо подібні курси. Ну, по товарці ще, до речі, не було, але останній курс, який ми розібрали в програмі Make Me Scam, обіцяв навчити за 5 секунд розуміти, чи безпечна людина перед вами, чи це блондин, і чи є в нього вдома лицарі та коні. Спойлер, якщо вони є, він надповний. Судячи з цього курсу, це не мої слова. Якщо хочете подивитись повністю, він доступний для спонсорів нашого каналу всіх рівнів. Тобто доєднуйтесь, обирайте для себе рівень спонсорства, який вам підходить, та дивіться прямо зараз. А у нас Татінг Кейт. Катя Якимчук. $1 мільйон, 21 рік. Надійний експерт в грошах. Мої учні мають $1000 в місяць з нуля. За стосунки, а не разові продажі. Це що, якийсь курс для ескортниць? Історія про те, як я в 20 років купила будинок за 300 тисяч. Ух ти, історія про те, як я в 20 років купила будинок за $300 тисяч. Бум! Поїхали! Купила будинок за $300 тисяч, не маючи їх на рахунку. Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, як тобі досягнути крутих результатів в своєму житті. Знаєте, і оцей присмак скаму, і коли чую цей говірок, я відчуваю, наче у мене в роті вже, знаєте, гарчинка оця. З того, що я народилася в небагатій сім'ї, і все життя мені говорили, що в мене має бути свій дім. А, з цього починається, да? Ну так, в принципі, краще спочатку глянути. В загальному в мене не було такого бажання, але я подумала, що раз це взрослі люди говорять, значить можна спробувати. І я пішла на сайт дивитися, які взагалі є будинки. Мені сподобалось 2. Один за $50 тисяч, нормальний. Один за полтос, ну нормальний.
А другий, на який я дивилася, просто пускаючи слюні і не розуміючи, хто взагалі ці люди, які купляють собі такі будинки. Спойлер, я купила іменно той, від якого я була в захваті. Як же це вийшло? Я приїхала на той, що дешевший. Приїхала прямо на будинок, да? Під станцією метро десь вона. Дивилася, поняла, що він не прикольний і просто поїхала хоча б з-за воріт позаглядати на той, що мені дуже сподобався. Цікаво, цікаво. Тобто жила собі дівчинка з небагатої сім'ї, і їй старші люди говорили: слухай, Катя, так вже вийшло, ми небагато родина, але просто собі зрозумій, ти ще мала, але класно було б, якби у тебе був свій будинок. Вона така: ой, з вами, я взагалі цього не хотіла, ладно, заходжу, це в Америці, здається, відбувається, так? Вона заходить, на сайт оголошень, там 2 будинки продаються. Один і другий. Один за 50 тисяч, нормальний будинок. Що від будинку, які взагалі побажання до будинку у тебе можуть бути? Стіни є, вікна є, дах. Приїхала вона на цей будинок. Що він не такий прикольний. Поїхала одразу на другий. Це стандартніша історія всіх 20-річних людей, які уважно слухають своїх батьків. А далі мої емоції від розуміння того, наскільки класно я буду почуватися, коли його куплю, були просто неймовірними. І я домовилася з ріелтором про огляд. На наступний день я внесла завдаток в $5000, і це була вся сума, яка в мене була. Будинок без ремонту коштував в районі $150 тисяч, потім я ще 150 доклала за ремонт. І я на цій шаленій енергії помчала заробляти гроші. На якій, шаленій енергії? На шаленій енергії і створювати можливості для свого бажання. І таким чином я заробила за 2 тижні більше, ніж $150 тисяч. Більше, ніж $150 тисяч, при тому, що до того я заробляла таку суму за рік. Це вже друге відео закінчується, але ще ні слова не було з приводу того, яким же чином це відбувалося. Мораль цієї історії така: якщо ви хочете вирости в доході, то придумайте собі ту ціль, яка буде здаватись вам просто нереальною. Того, що якщо вона є, то значить ви готові. Що це вона в Америці за гривні будинок купила? Значить ви готові отримати її в своє життя. І якщо ви дійсно підете в цю ціль, а не почнете розмінюватись на щось менше, то дуже великі шанси, що у вас це вийде. Це працює в мене, це працює в моїх учнів. Чи це Дубай? Я не розумію просто, де це. А для того, щоб зрозуміти, чи спрацює це у вас, напишіть мені в директ слово «розбір», і ми подивимося, чи така тактика підійде для вас. А оцей останній кадр, коли вона в магазині отак рукою по сумці проводить, це має нам натякнути, що якщо купиш в неї курс, ти зможеш теж так проводити рукою. Ставте лайк, підписуйтесь на сторінку. З моїм контентом люди збільшують свій дохід. Тобто людинка з'їздила в Дубай, просто походила там по, умовно, Дубай, бо зараз, мені здається, Бурдж-Халіфу показував. Може, це взагалі нарізка з якихось, може, вона нікуди і не їздила. Звісно, що вона нічого не купувала. Якби вона купила будинок і жила в ньому, там реально на відео якийсь прикольний будинок. Нащо ми 80% кадрів дивимося, як вона якийсь букет тримає, десь по набережній ходить, десь заходить в якийсь готель, потім в ліфті їде, в неї в будинку немає ліфта. Якби якимось чином, якимось чудом би сталося, що вона реально купила цей будинок, там зробили ремонт, то там можна розказувати тільки 2 години тільки про один цей будинок. Півгодини можна було б гаражу присвятити. Отут у мене машина стоїть, тут його так натискаю, отак ворота зачиняються, отут я сніданок готую, ой, дивіться, якийсь у мене прикольний тут тостер, тут я перу речі, отут я сплю, тут у мене штори закриваються, я не знаю, мільйон, це за будинок. Все, що ми знаємо про будинок, який є найбільшим досягненням в її житті, це те, що вона відчула неймовірні емоції, що він коштував сам по собі 150 тисяч, а потім ще 150 тисяч коштував ремонт. Знову ж таки, ціни трохи дивні. Звісно, що ні в якому Дубаї ніяких будинків по $300 тисяч з ремонтом немає, як і в Майамі. А тим паче за $50 тисяч будинків. Це, я не знаю, якщо вона говорить про Білу церкву, може, я не знаю, про що вона говорить. Може, це в Білій церкві це? Я там давно не був. Може, там понабудували, висоток. Хто з Білої церкви? Напишіть. Бо ми тут трошки позастрягли, може ви там летите вперед. А за 2 тижні $150 тисяч. Ні слова не сказавши, яким чином. До речі, в минулому випуску в нас була історія про карячку, і ми читали пост в телеграм-каналі, в якому було написано, що якась дівчинка виграла в карячки конкурс, в якому головним призом була операція. Але, судячи з того поста, операцію не отримала ця людина. Ми зв'язалися з цією людиною і з'ясували, що так, операцію вона не отримала, але вона отримала грошову компенсацію, і питання між нею і карячкою закрите. Тому в цьому конкретному випадку до карячки питань нема.
Наталя Капцова. 57,6 тисяч читачів. Рубрика No Name. Новічок? Новічок. Наталя Капцова. Мотиваційний оратор. Заробляв мільйони доларів через соцмережі. У мене вчився Олексій Арестович. Девочки, ваша сумка – это проекция вашей пи***ки. Це саме той розділ, який проходив Арестович, чи ні? Посмотрите, пожалуйста, на ваши сумочки, если их несколько. Они полностью повторяют вашу пи***ку. Да? Она, какая у вас сумка? Раздолбанная? У мене рюкзак. Ні, я знаходжу, звісно, в піськах то дзеркальце, то, слухай, у тебе розчіски немає? Та і назад поклади потім. Так. Какая у вас сумка? Раздолбанная, потертая, старая, громадная? Или у вас хорошенькая, новенькая писечка, да, такая с дорогой кожей, с красивыми всякими хуйками, да? З чим? Я не можу. Понимаете, о чем я говорю? Ні, до речі, не сильно. Дівчата, присилайте фото ваших сумок в Директ. Топ-3 потраплять в нашу наступну програму. А ми дивимось сторіс далі. Фух. Матрьона Official. 415 тисяч читачів. Парапсихолог. Ваш експерт щасливої житті. Громадський діяч. Консультирую. Красна нить в продаже. Вона торгує красною цією ниткою. Не делай новогодний маникюр, пока не просмотришь это видео. Ага, фух, встиг. Для того, чтобы было процветание. Для того, щоб було процвітання, можна було, в принципі, вивчити 3 речення і не тримати в цей момент в руках телефон, щоб підглядати. Для того, чтобы было процветание, достаток и удача, отдай свое предпочтение маникюру зеленого цвета. Дівчата, швидко за зеленим лаком всі. А у нас... Дядя Жора! Дядя Жора, 748 тисяч читачів. Продюсер, шоумен, івенти. Дядя, блін. Ні, це прикольно. Гарна. Причому, знаєте, що в цьому випадку це не монтаж. Це він реально так п'є. Смачна кава, але немає часу пити, бо спішу до вас на корпоратив. Погнали. Класно, дядя Жора. Це хтось собі на маленьку сумочку заробляє в готелі. Дядя Жора, зі святами вас. Видно, що у людинки робота є. Як тільки дядя Жора стане на коліна і почне продавати свої курси, одразу стане зрозуміло, що роботи в нього нема. А так нормально. А у нас... Real Потап. 1,8 мільйонів читачів. Потап. М'юзик продюсер, сонграйтер, IT-бізнесмен. Ух ти, що, Python проходить? Ще одна версія. Бум, там, томати, додаю я, блядь, салати, бум, там, і хрін, додаю в усе і їм в усе. Їм я з хріном все, тільки з хріном все. Тому що нахріна мені без хріну. Це він більше як IT-бізнесмен, здається, записував. Я все без хріном. Я їм все з хріном. Шановні, напишіть в коментарях, чому Потапу треба їсти все без хріну, якщо можна з хріном. А ми дивимось сторіс далі. Кроулі Год! 1,8 мільйона читачів. Кроулі. Українського тіктокера-мільйонника Кроулі. Витурили з Польщі. Хто це, бляха? Що сталося? Це медіа Кроулі Ньюс якийсь пише, чи що? Владислава Олейниченка. 2 мільйони підписників в Інстаграм. Нічого собі. У Варшаві він неодноразово провокував скандальні акції, які знімав і публікував в соцмережах. Я щось нічого не бачив. А що за акції?
магазин, в Зару якусь, в H&M залазив. Да? Тікток-блогера Кровлі депортували з Польщі в Україну і закрили в'їзд до шенгенської зони на 10 років. Про це повідомляє РМФ-24. Да, я в Киеве, и да, мне абсолютно не стыдно в этом признаться. Но я вас уверяю, я здесь, потому что я хочу быть здесь. И да, после 6 лет жизни в изгнании я попал в Украину, где любезные люди. Нет ксенофобии. Нету вот этого хамства от коренных жителей, как в Польше. Все тебя уважают, люди в принципе друг друга уважают. Удивительно, правда? И я подумал, а нахрена мне обратно? Нет уже смысла, правда? Ну що ж, welcome home, я не знаю, що сказати. Я чесно вам кажу, до цього випадку ніколи не чув про цього хлопця, не знаю, чомусь він не потрапляв на наші радари. До того ж, ми знімаємо програму вже більше 6 років, і не було його ніколи. Це трохи дивно. Тому маю запитати вашу думку, чи щасливі ви від того, що Україна тепер має такого потужного блогера? 2 мільйони підписників – це дуже багато. І що саме втратила Польща, вигнавши його з Варшави? Ну і ще напишіть, якщо вже будете писати, що, на вашу думку, найцікавішого робив цей хлопець. Ми, може, зробимо якусь ретроспективу його досягнень в одному з наступних випусків. Це прикол? Ну він такий контент робить. Отакий контент? Типу, просто бігає по магазину? Так, у нас всі дуже привітні і немає ксенофобії, але можуть просто. На відміну від Євросоюзу, де це мало вирогідно, у нас просто якийсь охоронець торгівельного центру може, в принципі, перестаратись в обмеженні такого пересування. Але будемо надіятись, нічого такого не станеться, бо, як на мене, нічого страшного не відбулося. Людинка собі побігала, розважила своїх підписників. Хай так і буде. Добрый вечер, джентльмены и дамы. А как вам перспективка, что я в Москву перееду, начну снимать контент на русском, полноформатные видосы, может, эксперименты. А это, кстати, ложка. Блядь. Стану музыкантом, начну собирать концертные залы, приеду с туром в ваш город, может быть, вместе потусим. Заценили, как телефон классно в конце кинул? Це вже в Україні він таке записав? Слухай, друже, я думаю, ти трошки погарячкував з коментарем, що тут всі до тебе привітні і класно до тебе ставляться. Можна вже, в принципі, і не надягати той ковпак, отримати просто гуляючи десь парком в звичайному одязі. Цікаво, щось новеньке. Подивимось. З Новим роком! Ден Павєткін, 13. 324 тисячі читачів. Денчик Лисий. Легендарний Лисий на зв'язі. Розкажи хоч одну легенду про нього. Що вони хотіли всіх, що його стукнули в кубик? Це легендарно було. Оце було легендарно. Здорово, на связи Лысый. Как вы знаете, в Кенди есть такая девочка, блогер, может, кто не знал, с розовыми волосами. Це Кенді Суперстар, що їй давали премію в Київраді, да? Так. Дуже урочисто було, прикольно. Так. Предложила мне гонку для контента, что-то поснимать интересного. Ключ на ключ, дизельный Lexus и, внимание, 63-й кубик. Понятное дело, заведомо, просто ехавший по прямой, я бы проиграл. Поэтому мы решили и договорились, что будет какая-то гонка с интересными заданиями. Ден Павєткін, нижнє підкреслювання 13, нижнє підкреслювання 67. Мы придумали 3 задания, и в 2 из них я победил. Я выиграл, по сути, потому что гонка вообще была ключ на ключ. И знаете, что произошло дальше? Естественно, когда она проиграла, произошел
цирк, который она устроила со своим молодым человеком Егором. Короче говоря, я просто не хочу обо всем рассказывать в ТикТоке и показывать некоторые фрагменты, потому что ТикТок мне начнет просто опять же удалять видосы и сносить, поэтому всю эту историю вы сможете наблюдать у мене в сторіс моєго інстаграма. Так, ну дивіться, цей персонаж, цей Ден Поветкін, він намагається копіювати російських блогерів, які в свою чергу копіювали західних блогерів. Типу, він живе таке життя, він постійно потрапляє в якісь дуже цікаві пригоди, то хтось їх там стукнув, то ще щось. Люди підписуються, і потім воно конвертиться в курс по крипті. Ну, как говорится, либо ты делаешь, либо тебя делают, брат. Прям копіює. Це що, Аслан Масхадов оце, чи хто? Чи Листой, чи Літвін. Чи Дмитро Літвін? Дядь, не дядь, взял, сделал. А як ото такий там був теж на кубіку їздив? Гусейн Гасанов. Бляха, оце припилилось вже. Мне кажется, он ебанет очень хорошо. Он просто не знает, с кем они связались и что значит такое. Для контента. Мы ж для контента. Бежим. Ой-ой-ой. Звідки дим? Звідки дим? Ви що, йоп? Они едут, они едут. Що це таке? Це моя машина! Я не знаю, мені дуже здається несправедливо, що їй не дали ще якийсь актор року, там. Єдина акторка без Оскара. Що ти робиш, блядь? Ти що, йоп? Ти що? Ти що? Ти що? Мого кубика спалив. Що ви, блядь, знімаєте? Що ні, чи що? Чи що? Ти що? Чи що, блін? Де моя машина? Тут за углом. Де? Сейчас покажу, подожди. А вона під'їхала в той момент, коли вона догорала, так? Так співпало, розумієш? Угу. Та ти що, оце, блін, контент. Все, готов, брат? Він з братом, да, знімає? Ой, отходи, там баллон газовый, дурак. Блядь, да стой! Стой, там баллон газовый, это не она, это УАЗик. Це такий крінж просто. Я єдине не можу зрозуміти, ну, типу, це буде цікаво дивитись, я думаю, людям, які там в школі вчаться, ще щось, у них там через їх вік ще недостатній досвід, вони не дуже розуміють, що відбувається, їм здається, що це там по-справжньому, або вони думають, що це по-справжньому, не по-справжньому, але який з них сенс, як воно потім сконвертиться в продажі криптокурса, не зрозуміло. Твоя машина стоит тут за углом. Ти що, блін, це ти мене наколов. Не взорвався? Ні, з кубиком все нормально, Дім, ти що? Все нормально. Це ж ти робив рибу. Чи ти отак? В смысле? Прямо? Это УАЗик старый с видосом. Та ти що, блін, вообще такі емоції справжні. Просто капець, блін. От Скенді Суперстар, вона дуже талановита людина. Ти їбнутий просто на всю голову, я тобі кажу. Ні, це просто на всю голову. Блін, це Ден Поветкін, ну він прикольний, такий добрий, бачу, він типу, ну наче приколовся. Мені просто цікаво, якби Кенді Суперстар під'їхала на хвилину раніше. Нічого б не вийшло, блін, вона побачила, що це не її машина, правильно? Якби вона приїхала на 3 хвилини пізніше, вже б все згоріло, вона така, де моя машина? Просто. Блін, як так сталося чудово, що вона під'їхала саме в той момент, коли оці 2 секунди, коли полум'я облизувало остов цього УАЗика. Ой, не дарма кажуть, що удача посміхається сміливим. Покажи мені мою машину, де вона? Сейчас. Смотри, как это догорит красиво, а потом пойдем посмотрим нормально. Обещала, ничего? Руки трясуться. Ти думаєш, це смішно? Не, реально, все, сейчас покажем тебе. Стоит она, это не он. Или он? Да я шучу. А, блин, це прикол. Кэнди, ну подожди. Ключи ж надо нам от машины отменить. У мене є ключі. Ну давай нам, мы сейчас ее туда привезем. А як він її відігнав? Ты нам оставляешь? Я зараз позвоню, заберу. Там этот, сзади чуть помяли. Що? Да я пошутил, все четко там. Можна я поїду? Все, езжай, хорошо. Блін, це пранк в пранку був. А я вже подумав, блін, ну точно якісь мінуса можуть бути. Как по мне, по моему мнению, мы контента завезли. Ну кто такое делал? Інстасамка навіть їбана таке робила. Если бы мне такое сделали, я бы в шоке был. Ну, конечно, я бы был бы злой,
Ну, может, надо ей дать успокоиться какое-то время просто. Я вечером попробую еще и потом позвонить. Блін, ну це вообще, ну такі натуральні емоції. Егор вышел просто, типа, даже не поздоровался со мной, ничего, подошел. Они сразу сели по машинам, просто уехали. Пересрали, блін. Всем привет, я Флекс. Кто не знает, я правая рука Дениса. Це він їм дрочить? В общем, ситуация следующая. Его остановила патрулька в Харькове, забрала документы, забрали ключи. Сейчас отвезли его в участок, и какое-то разбирательство сейчас будет. Он попросил меня держать в курсе, потому что может пропасть связи. Последнее сообщение, которое он мне записывал, я прикреплю дальше. Блядь, ну это, походу, серьезная хуйня, я тебе без прикола говорю. Походу, серьезная хуйня. Я тебе без прикола говорю. Они пошли в отдел, меня оставили типа в тачке. Если что, у тебя есть доступ к моей инсте, просто, блядь, я не знаю, в инсту, в телегу везде выставляй, потому что, ну, у меня просто позабирали ключи от машины, телефон еще не забрали пока мест. Забрали ключи от машины, от Лексуса. Ну, щоб не уїхав нікуди. И, типа, все, пока мест. Пока мест, да? Пока мест, все, я здесь сижу в машине закрытой, и вот тип стоит напротив меня, просто смотрит, курит. Почекай, так в нього ж був кубик, що він з дівчиною кудись їхав, пам'ятаєш, хтось вони зняли на відео, чи це не у них було? Що їх вдарив хтось на Кемрі. Це він був? Це вони машини як перчатки, блин, міняють. И, ну, все, я просто сижу в тачке. Если что, пытайся куда-то, выставляй в телегу, в инсту и позвони, ты знаешь, кому если что набрать. Позвони туда, чтобы, блядь, я не знаю, ты понял, набери. Все? Блін, ну це недосказаність. Зараз чалиться десь. Да, він на зоні зараз? Хто не знає, я права рука Дениса. Ну, думаю, багато людей не знали, якщо чесно, що в нього є, по-перше, права рука і що це людина. Він просто бос мафії, це один повідки. Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 10 чи 9. 9 футболок з Дурнів Шоп, я вже заплутався. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефона або зробіть захоплення екрану, як кому легше. Викладіть це відео у себе в сторіс або в тіктоці. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Все, ви берете участь у розіграші. Цього тижня футболки за відео в сторіс отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розігруємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал, необхідно натиснути на дзвіночок, натиснути на закусіння здогори та залишити будь-який коментар. Бажано, щоб там було 4 слова. І сьогодні футболки за будь-які 4-слівні коментарі отримують ось ці люди. Вітаємо! Мельничин Ваня Офішл, 116 тисяч читачів. Блогер Ужгород. Основна на 400 тисяч в блоці. Тікток на 900 тисяч в блоці. Коротше, у нас теж основний YouTube канал на 10 мільйонів в блоці зараз. Поки на цьому. Друзі, ми вже із Світланою і зараз будемо писати письмо Святому Миколаю. О. Ну ми ніколи не стояли в стороні від сучасних інстаграм-трендів. Не стояли. Так. Так, пишемо. Дорогий, святий, Миколай, принеси мені, один подарок. мені. Пиши, що ти хочеш. Школяри з вам дівчата, Марку. Ти не знаєш, як писати, я в школі не ходив. Що, я тобі допоможу, не переживай. А як тут писати? Ну що тобі треба? Що ти хочеш в подарунок від Святого Миколая? Ай! Все, що хочеш, все будеш мати. Ти мені школяру дав, стає твою рубашку. Ну, ти казала, цілий костюм хочеш. Не костюм. А що? Не костюм. Вибач, все, поняв. Пиши, що хочеш. Добре, бараче. Ти мене навчи, що я роблю, ти не твоє діло. Добрі? Добре, ну Святий Миколай, головне, тебе зрозуміє. У кожного, свій почерк. Ти написала, що ти хочеш костюм. Да.
Боже, ми не можемо з цього сміятись, Діма. Новий рік, блін. Це, блін, цей нижній інтернет, він такий цікавий. А, що? Дорогий, святий. Ну, тепер що ти хочеш? Дорогий Святий Миколай, цього року я хочу костюм. Костюм, так? Ну, костюм, так. Ще щось. Що, можна багато чого попросити? Це не костюм. Давай ще напишемо, що до костюма тобі треба. Сумочку? Ага. Пиши. Ну, я що можу подати? Перенеси. Да, молодець. І зараз я попрошу тебе, щоб ти мені допомогла, добре? Я допомагаю. Мо. Ще дві букви ти забула. А, ще дві букви? Так. Що ти тут написала? Це костюм. І одна сумочка. Добре. Костюм, сумку теж. А, сумку теж. Це до Святого Миколая? Я так розумію. Ти відправиш? О, чекай, я хочу йому, щоб в нього теж був святковий настрій. Ось. Під йолочку. Діма, це що, були останні сторіс цього року? Мабуть. Блін, ну тоді за традицією. Слава Україні! Героям та героїням слава! Слава ЗСУ! Та з Новим роком! Шановні, я не вмію і не люблю говорити тости, тому просто хочу побажати вам, щоб ваші мрії збувались, щоб ви в 25-му році проводили більше часу зі своїми рідними, з людьми, які вас надихають, які роблять вас краще, і менше проводили часу з людьми, які намагаються перетворити ваше життя на пекло. Чомусь нас оточують дуже часто саме такі люди. Знайдіть їх і викиньте їх зі свого життя. І наблизьте тих, хто робить ваше життя краще. З Новим роком! А чого вони роблять?